такий. І ще люблю їх дуже. Вони дуже бажані в мене. Каміла і Данилко не просто первістки, говорить Віталія, мама новонароджених, а й найдорожчий новорічний подарунок. Жінка приїхала народжувати з Кременчука. Вага дівчинки 2 кілограма 260 грам, а хлопчика 2 кілограми 445 грам. А зріст я ще не запам'ятала. Двійнята народилися в перинатальному центрі Полтави в перший день нового року. Каміла з'явилася о пів на першу дня, а Данилко на 2 хвилини пізніше. 1 січня у цій лікарні було 4 дітей – 2 хлопчики і 2 дівчинки. Малюки поки що не з мамами, а в дитячому відділенні. Дітки передчасно народжені, тому вони потребують ретельного нагляду і обстеження. Тут вони знаходяться для того, щоб ми передивилися, як вони себе поводять, як вони засвоюють їжу. Ми їм проводимо загальноклінічні та біохімічні аналізи. А це Златослава. Дівчинка народилася за 3 години до Нового року. Чекали дуже. Попався нам новогодній подарок 31 числа. Прийшлося, тому і звикає. Ми ще й самі то не розуміємо сильно. Першим у новому році в Полтаві народився хлопчик. Він з'явився на світ майже о 2 годині ночі в центральній районній лікарні. Його вага близько 4 кілограмів. У міському пологовому будинку первістком була дівчинка. 1 січня в обласному центрі народилося 12 дітей. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.